Добрий ранок усім. Хотіли вам показати сьогодні будинок нашої господарки, яка нас запросила до себе. І просто покажемо, ну, дуже затишно, дуже красиво. Це кухня, показати, да? Кухонька. А тут ось така називається... Називається? Ми чекаємо гостей, приїде брат Шерл, і тут готується м'ясо. Це картопля. Картопля м'ячка, а ось тут бачите зверху м'ясо. Короче, м'яса дуже багато. У нас сьогодні буде 16 чоловік. Це буде брат Шерл, це буде син Шері зі своїми дітьми. Тому нас буде багато. Ну, йдемо далі. Тут такий вихід, бачите? Вихід на вулицю, ось такий тут невеличкий дворик, сарайчик, обов'язково барбекю, де вони смажуть м'ясо. А тут є ще така літня кімнатка, де можна влітку відкрити ось ці двері і сидіти тут, читати книжки і дивитися телевізор. Куди ми йдемо, Марин? Ми спускаємося в підвал. Спускаємося в підвал. І тут, значить, ось це. О, санузел. Це такий в підвалі робочий простір. Різні речі. Тут котельня. Тут називається котельня в тому числі. Холодно, тут прохолодно. Теж зберігаються різні речі, бачите? Приміщення. Тут така зала, я так розумію, це приміщення для гостей. Коли приїжджають гості, вони можуть десь зупинитися, коли приїжджають онуки, там різні іграшки. І тут ще одна спальня. Спальня теж для гостей, коли гості приїжджають, але Шері з своїм чоловіком на час нашого приїзду переїхали сюди і звільнили нам дві спальні наверху. Так, от дуже незручно себе почуваємо, але, ну, от так. Ні, нам це дуже зручно, просто відчуття, що власники переїхали в маленьку кімнатку, а нам віддали своє трохи таке відчуття бачите, дає. Бачите, дуже подобається знов. Стара шафа, видно, так? Да? Стара шафа, бачите? Робочий такий стіл, де можна було писати. І, як завжди, багато-багато фотографій сімейних. Це те, чого я все як, що я все хочу зробити себе вдома, та ніяк руки не дійдуть до цього. Знов фотки, фотки, знову сімейні фотки. І такі віконці. І тут у нас прачечна, прачечна кімната. Значить, зала, зараз ми чекаємо гостей. Все наша господарка накрила, все дуже красиво, дуже великий стіл. Тут у нас вхід. А, дуже красива кімната. Дивіться, які вікна. Камін, вікна на дворик. Це спальня наших господарів. Дивіться, велике ліжко, і вони люблять, щоб воно було дуже високе. Бачите, воно мені аж ось так. І знов, дивіться, яка шафа. Ну, це одразу видно, що це дуже стара. Бачите, дуже стара шафа, а тут телевізор. Угу. І потім власний санузел. О, це так класно. Санузел і велика гардеробна своя. Дивіться, ну... Просто мрія. Ось тут ванна. Ось тут ванна. І ось тут душова. Душова кабіна. Душові кабіни, якщо ви побачите, вони зроблені з суцільного пластику. Тобто знизу
І отак от до стіни і до самої стелі все це один шмат пластику. Це дуже зручно, до Ну так, да, речі. нічого не буде ніде затікати. Да. І це достатньо недорого. Да. Недорогий варіант. Угу. Дешевше, ніж плитку класти. Це ми. Ми зараз з Річі Мішел приїхали в м'ясний магазин. Ну, справа в тому, що штат Айова дуже відомий за свої фермерські продукти. Тобто овочі дуже схожі, як в Україні. Знаєте, там м'ясо, все дуже смачне вважається, високої якості. І Річі Мішел каже, що цей магазинчик дуже відомий за своє м'ясо, яке вони продають. Ну, зараз хочемо подивитися. Оце ціни за 1 фунт. Фунт – це 0,5 кілограма. Через те, що це зараз зима, то і ціна на продукти висока достатньо. Тобто, наприклад, зараз ці перчики за кілограм – це 2,5 долара виходить. Ну, а в гривні це буде біля 60 гривень за 1 кілограм. Ну, і ось ціна за яблучка. Схожа ціна. Ну, оці яблука виходить 2 долари за кілограм, тобто 50 гривень. Ось це вітрина з усім м'ясом, які вони продають. Різні фарші, по тому, як вони змішані, помолені. Одразу хочеться їсти. Ми просто вийшли, а тут хлопчик хоп, з магазинчику йде і каже, я вам допоможу все покласти в машину. Це ми приїхали в ще один магазинчик купити тортик для того, щоб піти в гості. Пішли купити тортика. Ось тортики. 10 доларів за один. Або 6 доларів за один. Зараз ми прийшли до наших друзів, мігрантів з України. Вони нас пригощають зараз смакотою, яка у них тут є. Вау. Look at all the choice of tea you have. That's he went to visit his parents.